Армія потребує молодих кадрів. У цьому переконаний легендарний командир 10-ї гірсько-штурмової бригади Василь Зубанич. Каже, на жаль, зараз молодь не проявляє великої зацікавленості у службі в Збройних силах. І дарма, адже в його елітному підрозділі самі юнаки та дівчата мають кар'єрні переваги. Молодь творить Збройні сили, за молоддю перспектива і розвиток. Я сам кажу, що мені пора пакувати чемодани і на вихід уступати місце молодим. І в нас тенденція в бригаді безпосередньо, що молодіж ми намагаємося продвигати, тому що за ними майбутнє нашої держави. І це найбільша зброя нашої країни, це треба розуміти. Ви, ваше покоління. Едельвейси, так називають бійці десятки, дислокуються у трьох гарнізонах – Коломиї, Чернівцях та Івано-Франківську, які постійно розширюються. Тому бригада рада приймати у свої лави всіх бажаючих, адже вільних вакансій є чимало. Головні умови – вік від 18 до 50 років, мати хороше здоров'я та фізичну підготовку. У нас є всі спеціальності, починаючи від кухара, діловода, до водія автобуса, екскаваторщика, до снайпера, кулеметника, будь-які категорії. І незалежно, чи це військовослужбовець чоловік, чи це військовослужбовець жінка. У нас, хочу сказати, у нас є військовослужбовець жінка, водій танку, Т-72. І зараз ми працюємо над екіпажем танка. З моменту свого створення бригада неодноразово брала участь у важливих боях на сході України і повернула під контроль чимало населених пунктів. І кожен, хто бажає стати на захист рідної країни, може вступати в лави гірських штурмовиків. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.